Всім привіт, з вами Хелена Меллер, і сьогодні ми продовжуємо проходити Шерлок Холмс, Chapter 1. Дуже дивну гру, як на гру про Шерлока Холмса. З іншого боку, інший я і не бачила. Тому не мені критикувати. В минулій серії ми прибули на якийсь острів. Я так розумію, що це індійська колонія Британії. І ми розкрили вбивство і кражу. Ось такі ми молодці. Як кажуть, продуктивні перші 5 хвилин. Угу. Великий Гаррі Поттер тільки увійшов у лавку і одразу потрапив до газети. Тут була катсцена після завершення минулої серії. І в ній просто Шерлок з Джоном обсудили, що трапилося, у то діло, і вирішили, що час йти по головному квесту. Материнська любов. І так. Джон у нас, якщо хтось не здогадався, хоча, напевно, було дуже важко не здогадатися, він уявний друг Шерлока. І це така фіча. Небага фіча. Так. Головний квест. Повернення на кордону. Разом зі своїм єдиним другом Джоном я прибув на кордон, на острів, де пройшло моє дитинство. Зараз уже пізній вечір, але я забронював номер у готелі Плаза, бла-бла-бла, це ми пробули. Я провів одну ніч у Палацо дель Люсо, або якось так. І вже вплутався в розслідування злочину. Не тільки я уявляв собі... Не так я уявляв собі перебування на кордоні. Вибачте, можу заговорюватися, бо я дуже втомилася. Але настільки захопився справою, що це допомогло мені відволіктися від похмурих думок. Тепер час іти на кладовище, воно в шахтарській Слобідці. На могилі матері встановлена статуя ангела, що плаче. От. Нам це... Без просідання, будь ласка. Ой, бля. Ну що це таке? Ну, будуть підвантаження, напевно. Читуючи, що йде запис. Come on, Sherry. Why walk when we can ride? Genau. A free ride for every hotel visitor. Just tell me where to go. Може підвісати. Бо тут велика мапа і відкритий світ до дослідження. Таке РПГ майже. Is everything all right? If you don't feel up to it, I won't tell anyone. It's just a goodbye, John. It won't be difficult. I've already come to terms with my mother's passing. So you really don't remember? To what do you refer? The funeral. Sherlock, you were distraught. At first, I thought this visit would dredge up those feelings, but you've been remarkably level. John, I think I was too young to understand. I couldn't fathom why she would leave me. Perhaps that pain is best left forgotten. On the contrary, it's why I'm visiting her grave. To remember her. I thought you wanted to remember, Sherry. Concentrate, and I'm sure it will come back to you. Насправді у мене є питання до ось цього Джона і до того, як він працює. Тобто, вочевидь, він бачить речі, які або не бачить, або не звернув увагу. Тобто, наприклад, коли ми йшли з ресепшену до нашої кімнати, ми прийшли повз цієї вивіски, там не вивіски, як це ось цього...
цій хрені, на якій було написано, що медіум тут, так? І... Так. От, ну, типу, то, що потім Джон якби звернув нашу увагу на це може бути через те, що Шерлок побачив просто, ну, тем десь не відпочатку, тому що якщо Джон це плід його уяви, то як він може бачити чи знати, чи пам'ятати речі, яких не бачить, не знає і не пам'ятає Шерлок. Я ось цього не викупаю взагалі. Ти хто? Ти привид, ти сутність, ти хто такий нафіг? Ну, типу, мені здається, уявні друзі так не працюють. Ну, ти ж не можеш уявити когось, хто знає щось, чого не знаєш ти, правда? Mycroft was adamant that we leave for London immediately after the funeral. He never told me why, but I saw how unsettled he was by the long requiem. Спогади про похорон. Ми з Майкрофтом мали вирушати до Лондона одразу після похорону. The service was sparsely attended. Though my parents were buried separately, the pastor said they're united in heaven. I didn't believe him even then. На службу прийшли лише декілька людей, усі вони мовчали. I wanted to see her one last time before the coffin was interred and say how I loved her. The chance never came. I feel rather faint. You're fine, you're fine. It's over now. You remembered everything. It will get easier soon. Майкрофт обіймав мене, доки я не заспокоївся. Ну, що скажеш? I thought you wanted to remember, Sherry. Concentrate, and I'm sure it will come back to you. Квіти просто з нічого з'явилися. A pocket watch? It seems familiar, John. Why is it here? Я все ще не можу відділитися від цього відчуття, що він постійно нагадує мені Конора. І я щоразу, коли його бачу, я думаю про Detroit Become Human. Rest in peace, Violet Holmes. Goodbye, mother. 1829-1869. Угу. This watch was a gift. My mother's initials are engraved on it. The piece is in good condition. It must have been placed here only recently. A candle in a small puddle of wax. It cannot have been lit for more than half an hour. Is this really how you want to spend this time? This is my mother's pocket watch, John. Who put it here and why? Are you not in the slightest bit interested? Можна не бігати, дякую. І свіжі квіти між тим. Тобі зрозуміло, він же сказав, наче, що його батьки поховані разом, чи я щось прослухала? Де? А це зверху? This is excessive, Sherlock. Can you not let the mystery be? Це його внутрішній голос, чи що? Хто, блін, так? Так, щось ми пускаємо. Правильно, ось ми що мовська. Треба доказ змінити. На могилі моєї мами хтось запалював свічку і залишив кишеньковий годинник. Кишеньковий годинник належав моїй мамі, не схоже, що він увесь цей час лежав просто в небо, а свічку запалювали не більше, ніж півгодини тому. Загадковий відвідувач. Угу. От, я ж думаю, що щось має бути.
Модні черевики, зовсім нові. 67 A см man між in слідами. fashionable shoes stood Щось near там the tomb. теж. The size of the prints suggests he is approximately 5.5 feet tall. Слід від велосипедного You were колеса. about to tell me the make and model of tyre, but let me assure you, I do not care. Ah, well, it was going to be very impressive. Come on then, the trail continues ahead. Не знаю, мені насправді здається трошки дивним чувак на велосипеді, а на кладовище. Але окей. He mustn't be Хто ми far такі, away щоб to leave it засуджувати, так? unattended. It's stained with oil paint. Що розкажеш? A portable easel was kept there. Мгм. I hope that inspiration strikes upon visiting these beautiful vaults. At the very least, you'll enjoy the view. Yours, Mercuria. The Hospitaller Crypts. If memory serves, they're located at the far end of the cemetery around an old tree. An artist working in a cemetery. Do you think he'd paint my portrait? Тому що, типу, ти... Не важно. Я не знаю, ну, типу, Джон, звісно, з одного боку прикольний, але з іншого у нього... Він ставить так багато запитань, і так мало відповіді дає. Взагалі його існування, як він устроєн, влаштован. Oh, it's that Так що, ну, ridiculous artist from the hotel. Be nice, Sherry. Make friends. Make friends. А тут вже років 30, а із friends тобі тільки оце. The story of my life. Did you come for another portrait? No, I jest. You gave quite a performance last night. The hotel was abuzz with your name. I must say I was rather absorbed in it all. The fallibility of men. Such scandal. It was a welcome distraction. Oh, my manners. I am Werner Vogel, art enthusiast and gallery proprietor. Mr. Vogel, I was perhaps too curt when last we spoke. Speak no more of it. Travel takes it out of any man, never mind when this is your destination. Once I learned who you were, the pieces fell into place. Your mother was well liked on Cadona in her time here. I was sorry to hear of her passing. Що саме виставлено в галереї? Does your gallery feature more than just portraiture? Oh, of course. We display landscapes, sculpture, modern pieces too. I am sure we have something that will move you. You must stop by. Only music moves me, I'm afraid. Then you have simply not found your artist yet. Someone whose work hits you in your core. You're still young. I am sure we'll find them. Звучить як заволікання у секту. Ви були на могилі моєї матері. How did you come to Мами. possess my mother's pocket watch? Oh my! It is quite something to witness those powers of deduction firsthand. Yes, I left you her timepiece. After her death, there was an estate sale. All of Cordona's elite picking of her remains. I couldn't let such a lovely thing go to those vultures. When I learned your name, I could no longer keep the watch in good conscience. It is yours by right, and I knew you'd find it here. Thank you. I'd forgotten all about it, but the moment I saw it, I knew it was hers. Amazing what the young mind forgets and the older can recall. Rather odd, loitering in a cemetery. I suspect you'll win, but I'm here for my art. There's beauty everywhere if you look, even in decay. A little darkness brings out the light. Now, a diligent observer might note that you too are loitering in a cemetery. What brings you here? Closure answers penance? Closure, I suppose. And what is closure? Mere proximity? Understanding. Acceptance. You didn't understand from afar. You had to come here to accept the truth of her death? Of course I understand. She died of consumption, drowning in her own blood. Your mother?
Yes, my mother. I must have been misinformed. I'd heard otherwise. Otherwise than consumption. No, you'd know better than I. I'd heard talk of a police investigation, but Cordona is a notorious gossip. And what does it matter? She's passed on either way. She has. Well, I shall intrude no longer. I'll leave you to your closure. Do stop by the gallery if your travels permit. Farewell. Це чувак якийсь насправді дивненький. Трошечки. Are you all right, Sherry? Take as long as you need. Whatever I need, it isn't here. We should explore Cordona. Perhaps there are archives that may shed further light. Люблю ігри. Люблю ігри і чоловічі піджаки. Там пальто. Особливо в... Що це було? Здається, в Синдикаті. В Синдикаті там ці... Це одяг у Джейкоба. Коли лазиш по стінам, що з ним може відбуватися. То таке. Так. На могилі є сліди. Я пішов за слідами ніг, натрапив на слід від велосипедних коліс, які ведуть у глиб кладовища. Я знайшов велосипед відвідувача. Чоловік, який його тут залишив, має і досі бути не кладовище, дедукція. І я знайшов відвідувача, це той художник, з яким я вчора познайомився в готелі Вернер Фогель. Що в перекладі з німецької його прізвище означає пташка. Вернер пташка. Що сказав Фогель? Чоловік, який залишив на могилі моєї мами годинник, Вернер Фогель, він каже, що таким чином хотів повернути те, що і так мені належить. Він також зауважив, що у зв'язку зі смертю моєї мами поліція проводила розслідування. Сумніваюся, що це правда, але якщо розслідування було в архіві поліції, має бути про нього інформація. 10 років тому ми жили десь у Гранд Сараї. Великому сараї. Вибачте, само. Це допоможе мені звузити пошуки. Ні, отак. От так. Хоче кладовище, а живопісненько. Що можу сказати? Джон вирішив нас облишити. Так. У нас є мапа. І нам треба поліцейський участок. Це поліцейський відділок. Бачите? Або дільницю. Це отут. І для цього нам по цій вулиці просто прямо до великого перехрестя, направо і по головній вулиці. Якщо ми заблукаємо, я не здивуюсь, тому що у мене, як це називається, топографічний кретинізм. Бачиш, ми вже заблукали, бо ми вже йдемо не туди. Якось так це, коротше, називається. Я не вмію орієнтуватися на місцевості. Так, тепер правильно. Типу, я та сама людина, яка заблудиться у 3 соснах, тому заблукає. Імператорський акведук. Оце от. Якось він більш не по-імператорськи виглядає. Criminal Luca Galici, posing as a medium, confesses to the strangulation of a the cheapest news on the island. Thank you.
You're welcome. Наслідки. Що ж ти накоїв, Луко? Шанувальниця окультизму після відвідування спіритуаліста отримала більше, ніж очікувала, власну смерть. У Іль Палаццо дель Луцо, чи якось так, поліція... Я не дуже в цих мовах. Поліція арештувала відомого медіума Лука Галіччі на підставі його щиросердного зізнання в убійстві аристократки. Майже. Несподівано для всіх розслідування ініціювала не поліція, а один з гостей готелю, пан Шерлок Холмс. Слідчий офіцер сказав, що цей злочин пов'язаний з крадіжкою, яка сталася під час сеансу пана Галіччі. Вісник зі своїм джерелом довідався, що минуле життя Галіччі не завжди було добропорядним. Тож тепер за недавні проступки на нього чекає серйозне покарання. Ну, якщо ми пам'ятаємо. Мій уявний друг Джон. Я дружу з Джоном з дитинства, він був поруч стільки, скільки себе пам'ятаю, він не може прийняти той факт, що його бачили лише є ось така от сет історії. Це тут було. Так, коротше, як ми пам'ятаємо, спокій мислення. Коли ми обирали покарати, то там було сказано, що, можливо, його чекає смертна кара. Тому що він вже такий рецидивистний. Але, ну, типу, не будьте поганою людиною. Ось що я вам скажу. І все у вас буде добре. Не крадіть, не вбивайте, не шарлатаньте, не обманюйте людей, не наживайтеся на чужому горі. І все у вас буде файно. Ось така мораль у цієї історії. Бачите, навіть тут є труби і каналізація. Угадайте, де нема? Отак. Ну, типу, є, але ми ж всі розуміємо, що насправді нема. Буває. Я не придумала до цього жарт, тому просто буває. Поліцейська дільниця. Кордонський поліцейський відділок. А виглядає як вокзал, якщо чесно. Трошки. Hello, gentlemen. Stark do this, Stark do that. I'm not a clerk, damn it. How am I supposed to get those records now? Yes? What is it? Would you like to report a crime? No, I wouldn't. My name is Sherlock Holmes. I want to use the police archives. Wouldn't we all? I'm serious. So am I. Officer Logan locked himself inside and he's not letting anyone in. Чому в архіві? But why the archives? Won't that stall everyone's work? You bet it will. He's looking up all the thieves in Cordona over the past decade. Say one thing for Logan. He's persistent. Що сталося? What happened exactly? A tailoress from Scalardio's been robbed. Logan spent 2 whole days at the shop sketching the thief, and she still insists that it's all wrong. That shrew drove him up the wall, she did. Я можу допомогти? Would you mind if I talk to this tailoress? I could get you the sketch in no time. Get off your high horse, mister. You think you're better than our sketch artist? Actually, I'm quite certain I am. Let me prove it. Well, I see no harm in it, as long as it gets Logan out of there. In fact, I need to look up some records too. Here's the address. Good luck. Thank you. Насправді, я, ну, чесно, іноді, коли задумуюсь над такими речами, типу, як раніше велись розслідування злочинів. І насправді, ну, не треба ось прямо так давно копати, бо усі сучасні, знайомі нам з серіалів і так далі, там технології,
вони ж з'явилися, ну, насправді, не так і не так давно. І, ну, типу, насправді це дуже велика праця, і я коли задумуюсь над цим, я дуже цим захоплююсь, тому що от просто тобі людина сидить, і якась там щось зі своїх там уяв розказує і так далі, а ти таки повинен. Привіт, лошадку. А ти повинен нарисувати це, і це має бути схожим на людину, яку ти будеш ловити, тому що якщо це не буде схожим, ти поймаєш просто половину міста, але не злочинця. Хоча, якщо тобі пощастить, серед цієї частини, цієї половини міста, яку ти схопиш, все-таки буде злочинець, але це не точно, знаєте. І тому насправді от дуже часто ми усі там чуємо, типу, от поліція нічого не робить, але, ну, знаєте, це от я ось в грі знайшла не того вбивцю з першої спроби. А люди мають, ну ти хоча б можеш перевірити, це правильний чи неправильний варіант. В житті ти не можеш перевірити правильний чи неправильний варіант, і це просто кришесносно. Захоплююсь поліцейськими і їх працею насправді. I'm pleased to meet you, ma'am. My name is Sherlock Holmes. I'm here to sketch the thief for the police investigation. Oh, another one. I hope you'll be more patient than the previous sketches, signore. Опишіть, будь ласка, злодія. Can you describe the thief for me? He was all ugly and beat up looking, an utter rascal if ever I'd seen one. He gave me a nasty look from behind his glasses and then made himself scarce. And that's it? Could you be more specific? He was a total villain, I told you. How much more specific do you want me to be? All right, never mind. Зробимо інакше. I suggest we do it differently. You have a great many clothes here, haven't you? Why, of course, but they're not for sale. I only do tailoring and mending. No matter. I'll attempt to disguise myself as the thief, and you'll tell me if I get it right. As you wish, Signor Holmes. Where can I find the clothes? They're in my workshop at the back. Be careful, won't you? Обов'язково. Як інакше, мадам. І так, тут є ціла система такого приколу з перевдяганням. Прикиньте. Просто. Все наче. Так. Малюнок злодія. Поліції потрібен портрет злодія, який пограбував ательє пані Ніні. Художник не зміг достовірно зобразити цього злочинця. Можливо, моє вміння маскуватися та перетілуватися принесе більше користі. Ательє розташовано у складі на перетині вулиць Лицарський тракт і Троїцький проїзд. Ну, ми тут вже. Опис злодія. Пані Ніні дозволила мені позичити речі з її майстерні, щоб змаскуватися під злодія. Крадій мав вигляд цілковитого пройди світа. Трохи побитий, мав окуляри. Оце так опис, правда? Отже. Трошки почитаємо, бо я знаю, який окуляр. Побитий. Джон. Так. Зацені. Your face is too innocent now. What do you mean, too innocent? There was something evil about his face. Like a mustache. Yes, the kind that all villains twirl as they plot their evil plans. I'd say that not all villains wear moustaches, but I get your point, ma'am. Вуса. No, those clothes are wrong. He was dressed in a very fancy beige suit. Must have stolen it from someone. No doubt about it. All right, I've got it.
Костюм. Який був? Г буде це, я не пам'ятаю, який з ним був. He was wearing a hat. Didn't I tell you about the hat? It didn't go well with his suit. That man had no dress sense at all. Well, what did it look like? Oh, just a regular hat, you know, black. Насправді, чомусь мені здається, що вона б нахрен вигадала це. Це все, тому що, ну, якось. Ah, it's you. I mean, it's him. It's him. Excellent. Now I can make a sketch and take it to the police. Yes, sir. Please do. That rascal is still on the loose. I hope they are better at catching than sketching. Before I go, Mum, are you quite certain that you don't have any clothes to sell? Well, I suppose you can take the police uniform. An officer forgot it here years ago, and I don't have any use for it. If you want to buy clothes, visit the outfitters. You can find them all over Codorna. I hear they even do free rentals now. Let me show you where the nearest one is. Thank you very much. Але я розумію ціль цього квесту — навчити нас оцій механіці. John has wares if you have coin. Що? Так. Тепер, маючи портрет злодія, я можу віднести його констебелеві Старку. Ось так воно виглядало. Це мило, він підписав. Це Блек, це Пейдж. Портрет злодія, який пограбував ательє пані Ніні. Окей, йдемо. Вперед. Вибачте. Я тут не до чого. Hello again, officer. I've spoken to the tailoress and made a sketch of the thief. It was child's play. No, really? And she didn't give you any trouble? No, no trouble at all. She was quite tolerable. Who would have thought? Hey, Logan, we've got the sketch. Come on out. Can I use the archives now? Well, they're generally not accessible to the public, but you really helped us out, so I'll just turn a blind eye. I appreciate it, officer. What did you say your name was? Holmes? Come and see me after you're done. I may have a proposition for you, Mr. Holmes. Єбать, вибачте, а це ж фото. Це ж просто фото. Я не здивуюся, що або рандомні з інету, або не цього, як його, розрабів. Have you seen this man? Abadiah Sam Gregory Hawking. Ага. Missing girl Amelia Kirienborg. Ця історія. Поліс кордону. Are you alright? I need a day off. По-перше, у нього сині руки. По-друге, я тебе розумію, чувак. Ох, як я тебе розумію. Ой, я прям... Нам отут. Нам ось це. Угу. Але до цього було. Суб'єкт жертви. Докази. Не знаю. Район. Гранд Сарай. Злочини. Жорстокі злочини, напевно, так? В архіві я знайшов лише порожню папку з таким підписом: справа Вайолет Холмс, 9 квітня 1869 рік.
Стонвудський маєток Гранд Сарай. Всередині немає жодного документа. Здається, поліція дійсно проводила розслідування, але всі документи у справі зникли. Зловив приход. Це дуже дивний монтаж, серйозно. Це типу спогад, але це виглядає не як спогад, а як John, приход. I've just recalled that we were living here on Cordona in a manor. And there was a policeman. Really? What else do you remember? What happened to our mother? The memory was vague, a mere flash. I have to find our house. Absolutely. Let's do it. Абсолютно. Вибачте. Інспектор. В'язниця. Кімната для допиту. This area is restricted. Вибачте. А ми... Щось дуже дивно виглядає ця камера. Не як камера, а не всі як кімната для... Тобто, що це таке? Бачите це? Ой, я не хочу в камеру. Хіба насправді? Це виглядає нелегально. Серйозно. Тупо якась камера питок. Тортур. Камера для тортур якась. Серйозно. Шеф-інспектор Пласідо. Тут просто офіси. Evidence room. Ага. В зоні виглядає таким великим, а тут такий маленький. I'm done with the archives for now. Can I help you with anything else? As a matter of fact, you can. The thing is, our chief inspector has vanished, as if we weren't undermanned enough as it is. Wait, what do you mean, vanished? Gone missing Сусіди on a впали. case. Shady business, but that's besides the point. See that board? Pending cases are posted there for any available officers to investigate. I would take them myself, except I've been told to work the reception desk, like some clerk. Yes, we're that short-handed. I understand your predicament, but what does any of it have to do with me? I may be available, but I'm certainly not an officer. Oh, don't worry about it. Consider yourself a temporary one-man independent police force. That's a bit of a mouthful. There's one small, minor basic formality. You'll need to complete our physical training course. Easy. Well, I'm not one to balk at a spot of exercise. What must I do? That's the spirit. Sergeant Ermy will show you the ropes. Follow me. So, you're a newcomer. We must be desperate to ask untrained civilians for help. You're lucky to have a well-trained civilian with a brand new auto pistol in his arsenal. An automatic. A bit of a braggart, aren't you? Are you trying to test me already? That is why you're here, boy. I need to verify your skills before I can allow you to catch criminals. The first targets are in the next room. You know what to do with them. I'll join you in a while to see the results. Concentrate, Sherry. You need to hit every target to show the sergeant how we do it. Hooray! Proceed to the next room. Meanwhile, I'll fill out the paperwork. Припиніть усі телепортуватися мені за спину! Кончені. Come on, Sherry. It's just like in childhood. Тобі як, нормально? Steady, Sherry. Steady. And go.
My favourite mannequins for attack. Let's strike them ninja style. Aim for where you might take advantage and don't forget the environment. I could do this all day. Please don't, Sherry. We don't have that much time. Let's move on. Our enemies might be stronger than us, but we rely on our wits. Shoot off their armour. Hooray! All right, let's move on, Sherry. Ну, трошечки неотзивчива. If you stand here and use your snuff box on them, you can definitely overcome them, Sherry. It's all calculated. Look at that helmet of his. You won't be able to get the powder past it. Helpful advice, John. I would never have guessed. Uh-oh, Sherry. Not a nice Good shot. job, new You could have boy. killed the fella Well, if he was I'm alive. almost finished with the paperwork. Well, I must say your results aren't as bad as I feared. Perhaps you're not completely hopeless, but true combat is quite different from shooting stationary targets. I'll handle it just as easily. Well, that's what we're going to find out. Now, we'll test you against our men. Your task is to detain them, not to kill them. So don't go shooting anyone in the eye. That goes for in the field as well. Even though you'll be working with the police department, that doesn't mean you have a license to kill. Here. А я думала, що це дає They тобі are ліцензію blank rounds. від держави, So, are you ready? Always. коли ти Then let's в таких get cracking. структурах. Worried. Not at all. I can hit them all with one shot. Good luck, Sherry, and remember, the surroundings are your playground. Вибачте. А, от як заарештовувати. А то я... Так. Виглядають вони максимально дивно, але ну окей. I'm coming. I'm coming for you. I couldn't miss the party. I'm coming for you. Ей. Ти... Це він так бачив це взагалі? Take a rest, my friend. Ну. Вона не хоче. Він не хоче. Weaken him first. I couldn't miss the party. It won't work this way. I'm coming. Snuff's ready. Overcome him. Don't run. I couldn't miss the party. I'm Дивно, coming що for він не you. може блокувати. Але... Дуже цікаво. Dodge this. Overcome him. Don't. Що оверкамом? I'm coming. Що? Так. Що? Да. Оце ми попитається. Так, дезорієнтують противника, на нього натисніть, щоб заарештувати. А вона не хоче. Вона не хоче так працювати. I'm coming for you.
Don't bother moving. You've lost. Overcome him, don't... I couldn't miss the party. Ау! Це взагалі нормально, що в мене стріляє поліцейський? Як можеш зайти і не вийти, і на суді дізнається, що? Шукати ніхто не буде. It won't work this way. I'm coming for you. Ох, як я люблю от всі ці... Всі ці туторіали. Overcome him, don't... Що в руках? Як я, блядь, це маю робити? Почаюсь. Воно саме. Відео 18+. Weaken him first. I'm coming for you. It won't work this way. Ну що, він мене теж I'm стріляв. coming. От чого я не можу, ну, не I couldn't miss the заблокувати, party. не... Угу, The айкон snuff's місто. ready. Ай, я тут застарюся. А, подожди, я дещо подумав. О, я згадала про дещо. Take a rest, my friend. We can overcome the brute now. Don't cry, you'll live. Дійсно. That's enough. You've proved yourself. Congratulations on the arrests. I can't believe you did so well with the close combat. I did tell you that I'm well trained. Well, do the same on the street, and you'll be well rewarded for every arrest you make. Here is your certificate. You are now an authorized crime scene consultant. Ми будемо робити It's now гроші. your duty to make this city a safer place. Cordona won't ever forget it, but at the same time, it will never remember. I'll tell Stark all the necessary details about your successful certification. Congratulations. Now you're a certified crime scene consultant. Congratulations. Thank you, my friend. Now, shall we head for Чи можна Stonewood Manor? через Don't це know. You have the вважати, whole island to що investigate. It's all up to you. місцева поліція краще, ніж лондонська, тому що, ну, в Лондоні Шерлока ненавидять здебільшого за його таланти. Нове місце М. Що М? У моїй пам'яті щойно виринув спогад поліціянт перед нашим маєтком, але що він там робив? Стонвудський маєток має бути в Гранд-Сараї. Я також встиг помітити міст і церкву на пагорбі. Маєток має бути десь поруч. Покоє мислення, що щось нове зникла інформація. Це навряд чи якось пов'язано з тим, що Джон наш уявний друг. Так, відкриваємо карту, мапу. Лігу бандитів. До речі. Але то вже наступний раз. От у нас є скалатійський ринок, де ми можемо купити одяг. Але ми йдемо по сюжету і... Готель. Так. Мені здається, тут. Постійно іншою кнопкою намагаюся поставити мітку. Так що, чесно, я не знаю, скільки вже йде серія. По відчуттям якось довго. Але
подивимось. Базилівка Святого Франциска. Базиліка Святого Франциска. Так, куди ми взагалі і як? Ну, якось дійдемо. Угу. Якось кудись точно прийдемо. Гарантую. Ось він. Stonewood Manor. Угу. Hey, Sherry, there's post here. And it What the- seems as if the letter was delivered recently. От як він це знав? Лист мого брата Майкрофта, якого я постійно хочу називати Майкрософт. Шерлоку, сподіваюся, що ти не отримаєш цього листа, бо інакше це означатиме, що ти піддався своїй абсурдній забаганці. В минулому витрачати ще більше часу та енергії на те, щоб знову переживати своє минуле в найкращому випадку потурання дитячому капризу, а в найгіршому патологічна слабкість. Сухоти – це жахливий кінець. І добре, що ти його не бачив, хоч ти й ніколи з цим не погоджувався. Треба думати, що ти вже встиг відвідати місце останнього спочину матері. Гадаю, тепер твої невгамонні прагнення задоволено, і ніщо не заважає тобі одразу повернутися до Лондона. Час відвернутися від того, що було, і почати брати участь у створенні того, що може бути. Ти потрібен цій країні. Майкрофт. After reading that, I am even less eager to return home than before. Let's investigate our manor. That's the Mycroft I know. Predictable. Значить, бачите, він годинник матері на руку нацепив. There she is. Він же саме тому називається Old Manor. кишеньковий, правда? It's older than I remember. Носив ручні, You were a couple of feet short back then, наручні Sherry. годинники до того, як це стало мейнстрімом. Or maybe it's bigger on the inside. Каже, в дитинстві він казався мені більшим, говорить, а ти був менше. Look at the ash all over the door. I don't recall hearing of a fire. We don't have to stay here. You can afford another night or two at the hotel. It's stuck. Oh well, let's just head back. They probably haven't even stripped our room yet. Come on. Must be locked. Move aside. Let me have a go. Seems fine to me, Sherry. This barrier. Perhaps it's mental, not physical. Or perhaps the rest of us are simply constrained by reality, John. I wonder if there's a key secreted somewhere in the garden. Take a look around, Sherlock. I'm sure you'll discover something. У цього точно є якесь там глибоке пояснення, чому ми взагалі бачимо цього Джона, навіщо його ввели, але виглядає все одно, наче ми просто шезик. I did not expect these to still be here. It was enjoyable to practice using real handcuffs to make an arrest. Ось такий гір. And this must be the reason our suspect was apprehended. Wood and glass, oh, very precious. An irreplaceable tool for catching a thief. Hey, that's Wooden Joe. He was always the best at playing criminals. Funny. Wooden Joe reminds me of the trouble we once got in with the police. Do you remember, John? Somewhat. Maybe we can recall more details. Джон попросив мене спробувати пригадати всі подробиці про того поліціянта, що стояв перед нашим маєтком. Поліціянт.
The Трасть. policeman brought us both home, John. That's why he was here. I'm pretty sure he brought something else with him too. Do you remember what it was? Смішно просто те, що поліціянт не знав, що він привів аж двох дітей. Наш спільник. До речі. Спадок. Спогади. Наш спільник. Так добре натрапити на старого друга дерев'яного Джо, і він радий був побачити нас із Шері. Ну, так мені здалося, він не дуже балакучий. Дивовижно чому. Правда кажучи, відтоді, як ми поїхали, його життя було не надто цікавим. Він прям приунив сидіть такий. Але Шері було приємно згадати старі добрі часи, коли ми відточували навички затримання людей. Нікому так добре не вдавалося грати злодіїв, особливо крадіїв, як нашому Джо. Я завжди дивувався його терплячості. Хоча, з іншого боку, ми ж використовували справжні кайданки, напевно, у нього і вибору не було. Стопудов це є причиною. Вибачте, що прибила. Це з металу, блискуче. I bet it was our reward. No, we were not so lucky. Гостре. It was a set of lockpicks that we had used to sneak into someone's house. That's why we were arrested. Did someone come out to investigate all the commotion? Дорослий чоловік. It was Рідня. Mycroft. He smoothed things over and convinced the policeman not to press charges. The officer left and never returned. But we had to endure a serious talking to from my brother. Мекрофт був не радий. Mycroft wasn't happy about the fact that we were arrested. I felt like he John lectured такий, us for hours. Did we give him something afterwards, Sherry? Аркуш, завдання, Oh, таємниці. Yes. Yes, now I remember. It was a letter. That's why we snuck into the house. Mycroft asked us to. He wasn't angry we stole, but that we got caught. Oh, that's right. It must have been only a couple of months after we moved to Cordona. Ugh, the good old days. Whoa. How very odd. It appears that memory stood between me and the manor. It's as if my mind palace had seeped into the real world. Ти Deserves хворий. further Хворий на investigation. всю голову, я тобі кажу. Perhaps there's more to discover inside. As long as there is a comfortable place to put my feet up, I'll be happy. Maybe a Я не chaise психіатр, щоб ставити діагнози, але я дуже Go. спостереглива. Я можу тобі офіційно, просто авторитетно заявити, ти хворий на всю бошку. Home sweet home, Sherry. Mycroft's umbrella. The only outgoing thing in his wardrobe. Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? І вона що тут стояла всі ці роки. Новина про смерть Вайолет 10 квітня 1869 року. Трагедія у Стоунвудському маєтку. Учора, 9 квітня 1869 року, у власному будинку раптово померла пані Вайолет Холмс, удова Сігера Морленда Холмса. У неї лишилось двоє синів віком 20 і 10 років. Якщо це було 10 років тому, то зараз по логіці. По-перше, на дворі 1879, по-друге, Холмсу 20 років. Цікаво, скільки Джону. Проте невідомо, чи залишаться вони тепер у Стоунвудському маєтку. Пані Холмс придбала цей будинок лише рік тому. Попри підірване сухотами здоров'я, пані Холмс швидко зайняла своє місце у вищому суспільстві. Кордони вона йшла за своїм високим покликанням, покладаючись на свою глибоку інтуїцію обдарованої жінки, силу гідну чоловіка, добросовісність гідну святої та гострий розум гідний сатирика. Вона зналася на старожитностях і здобула справжній авторитет у питанні встановлення їхньої автентичності. У маєтку поліція провела розслідування, але наразі ніякі подробиці не повідомляються. Причина її смерті невідома.
Something did happen that day, but no one can tell us the details. How can that be? Agreed. It's rather suspicious. Повідомлення про аукціон. Цим повідомляємо, що 10 липня у Стоунвольському маєтку буде проведено відкритий аукціон. Усі лоти було відібрано з найкращих предметів власності родини Холмсів, проведено їх експертну оцінку. Справжність лотів підтверджено. And I was wondering why it's so empty in here. There may be a small chance that some of our property could be found among local traders' wares. It is worth a look, wouldn't you say? Шукайте на острові торговців меблями, що купували предмети інтер'єру для свого маєтку. У них, щоб купувати. У них часто з'являються нові товари, тому шукайте на мапі позначки, що сповіщають про оновлення асортименту. Дім, який побудував Холмс. Раз, два, три. Продано. Невдовзі після того, як ми поїхали з кордони, деякі меблі з нашого маєтку продали на відкритому аукціоні. Хоч і малоймовірно, але може вдасться віднайти втрачене серед товарів місцевих торговців. Уривчастий спогад. Так, це ми вже знайшли, так? Ми не змогли відчинити парадні двері маєтку, тому Джон запропонував оглянути двір. Двері відчинилися після того, як пригадав усе про того поліціянта. Окей, оглядаємо One of далі. the first things I saw when entering this house as a child. It's like deja vu. Another memory incoming, Sherry. Strange. I struggle to recall anything about the day we moved in. The only detail I'm sure of is that it was raining early that morning. Джон попросив мене пригадати наш перший день на кордоні. Звучить так, ніби вони стояли. Ну, зрозуміло, ніби вони стояли на кордоні. Прикордонники, блін. Ми приїхали рано вранці. І йшов дощ. Our mother brought a slew of belongings with her. She refused to leave a single thing in London. Mycroft had to spend the whole day dealing with it. Це подорож. This trip was a challenge for our mother. I tried to help her. I remember how angry Mycroft was about these marks. He called it a frivolous, childish endeavor. Шерлок і Джон. Я так розумію. Ну, а ви як закохані майже. Тільки гірше. There was always a hat on our stand, but I'm sure it did not belong to Mycroft. Do you feel it? Is it the air shimmering, or is it my imagination? Якийсь дід зайшов. Ні. Ні. Майкрофт. Він займався цим цілий день. Ні. Ні. Так. Джон такий. Єй! Your neighbors will be told that Mrs. Holmes is suffering from tuberculosis. It is common to move closer to the sea in such cases. Thank you, Dr. Richter. No, Sherlock, step away from her. Upstairs. Go to your room. Lean on me, Mother. Take your time. Actually, I never heard her coughing. I remember now. Тобто не туберкульоз. Бо
на таких шансах вона ніколи не кашляла, я кашляю постійно, скоріше, в мене туберкульоз, що в мене чи у неї. Але в мене не він. У мене хронічний бронхіт. Ми приїхали рано вранці в дощовий день. Мама Шері була слабкою і не твердо трималася на ногах, тому він намагався їй допомагати. Майкрофт з усією серйозністю займався багажем. Коли він побачив, що Шерлок старається підтримати маму, то наказав йому йти нагору до нашої кімнати. Останнім прийшов лікар Отто Ріхтер, який сказав, що сусіди вважатимуть, наче у Вайолет туберкульоз. Шері тільки зараз зрозумів, що ніколи не чув, що вона кашляла. Oh, I feel dizzy. It's stuffy in here, isn't it? John, are you all right? I'll be okay in a minute. How about we find our room in the meantime? Це дивно, насправді, як йому може бути погано. І чому взагалі... Коротше, дещо мене змущає. Це те, що у покої мислення, так, знаходиться цей мій уявний друг Джон. Ну, типу, ми, так розумію, повинні в маєтку знайти причину, чому у нас є уявний друг. Мама померла від туберкульозу, а його не було. Майкрофт збрехав. Майкрофт приховав правду щодо смерті нашої мами і збрехав, коли сказав, що вона померла від туберкульозу. Жахливо. Так. До речі, у нас є нотатки в щоденнику Джона. Джона. Схоже, я зрозумів, як працює розум Шері. Я зміг би навіть правильно обрати кого спитати, тільки на мене, певно, ніхто не зверне уваги. Sad story, bro. Часто я просто впевнений, що Шері не здатний помилятися, пишаюсь бути з ним поруч. У нього вийшло, треба було його просити зробити наспір щось складніше. Наприклад, знайти цього чоловіка із заплющеними очима. А як би ти дізнався тоді? Звідки Шері завжди знає, що треба робити, щоб отримати відповідь, адже треба враховувати стільки факторів, неймовірно. Як вдало склалися обставини, ми стали свідками крадіжки, яку здійснив привид. Хто міг очікувати, що вечір буде таким гостросюжетним? Я ніколи не сумнівався, що Шері від тих пліткарів дізнається все, що нам потрібно. У нього справжній дар. Значить, цю пані вбив Лука, я майже його розумію. Далі з усіма розбиратиметься поліція, але Крейвен, мені здається, більшим мерзотником. Ну, не святий, але такое. Люблю, коли пошук простий. Шері знає, що я ненавиджу копирсатися в документах, тому він намагається не розтягувати цей процес. Мушу визнати, я під враженням від цієї зустрічі, здається, Шері вигадав пару нових фортелей. Від якої зустрічі? Шері щойно згадав день, коли ми приїхали до маєтку. Спогади повертаються, але мені якось не по собі. Це що, вже старість? В 20 років приходить. Повідомлення про аукціон. Спогади, невдалий арешт. Десь за 2 місяці після нашого переїзду нас із Шері спіймали на крадіжці та майже заарештували. Коли Майкрофт почув, що ми повернулися додому, він вийшов з будинку і все владнав із поліціантом. Офіцер пішов і більше не повертався. Після того Майкрофта відбулася з Шері серйозна розмова. Він дав нам завдання прокрастися в будинок і викрасти якийсь лист, тому відчитував Шері за те, що нас упіймали, але він був задоволений, що ми дістали те, що було йому потрібно. Прибуття на кордону. Ми приїхали рано вранці, так я все ж читала. Предмети, новина про смерть. Так, давайте Господи. Оглянемо ось перший
поверх. Що тут залишилось? Здалося. І підемо у кімнату, і там завершимо цю серію, тому що мені здається, вона вже дуже довга. Так, тут все зачинено. I think our family portrait used to hang here. Ну, вочевидь. Так. І на цьому моменті я пропоную завершити. Всім дякую, що дивилися. Я знаю, що ми не так далеко продвинулися, але ну що поробити, яка гра. На цьому в мене все. З вами була Хелена Мелері. Всім пока.